11 людям на військовій базі Майер Гендерсон Гол поблизу Вашингтона стало зле після відкриття листа із невідомою речовиною. За інформацією CNN, троє з них – капрал, сержант артилерії та полковник – попекли руки та обличчя після контакту із листом. Зараз вони в лікарні. Із самої бази всіх евакуювали, конверт віддали на експертизу. У ньому був принизливий лист, адресований командувачу, офіцеру. Справу передали до ФБР для розслідування.